Сусідська варта – це коли поліція та жителі разом охороняють територію житлових будинків. Спільно вирішують проблеми, пов'язані з правопорядком та безпекою. Можливо, в під'їзді якісь проблеми, можливо, на території самого будинку якісь проблеми. А вони все помічають і повідомляють про це нам. За правилами сусідської варти, поліція повинна допомагати жителям, зокрема, ось цього будинку, розв'язувати нагальні проблеми. Нам потрібно організувати освітлення над кожним фасадом під'їзду. Освітлення. Да. Нам треба організувати пішохідний перехід між дитячим садиком і пекарнею, тобто між нашим домом. І питання переносу мусорних баків. Куди ви плануєте перемістити дані баки? Писати такий паспорт безпеки планують із мешканцями сіл Вороніна, як і всі та кількох вулиць Полтави. Сьогодні вперше, це наш перший будинок, де ми офіційно запускаємо даний проект. Таким собі добровольцям дворового порядку вручили таблички з надписом «Тут діє сусідська варта», наліпки «Не палити» та «Не смітити». Валерія Рибалка, Полтавські телевізійні новини.